Якщо ви мрієте відчути пульс позашляхового спорту, придбати потужне авто і вирушити у ньому в подорож Україною, погляньте, як це роблять фанати волинянки. Сьогодні ми також будемо подорожувати разом із ними. Не знаємо, що нас ще чекає попереду, але відчуваємо, що буде весело. Власники автомобілів ЛуАЗ-969, знано в народі як «Волинянка», зібрались поруч Луцька в рамках чергового автопробігу. Дружня зустріч фанатів легендарного радянського позашляховика розпочалась із колонного об'їзду міста Луцька та продовжилась на трасі для мотокросу у селі Гараджа, де автолюбителі мали нагоду випробувати сили на важкопрохідних ділянках. Участь у зльоті взяло 8 екіпажів із 4 областей України. Усі на реставрованих і тюнінгованих автівках. Люблю перешкоди, люблю всякі трудності, з якими справлятися. Олександр Кравченко – один із учасників всеукраїнського автоклубу «ЛуАЗ-Вест». Пригадує, як на своїй волиняночці їздив з батьками в дитинстві. Коли з автівкою зібралися прощатись, вирішив дати їй шанс. І премайстрував кардинально – пневмопідвізка, велетенські колеса і кузов. Вийшов пікапчик, якому немає ціни. Я люблю конструювати, люблю щось видумувати, щось покращувати. І от машина саме ця, вона, по-перше, не є дорога і дуже класно знає, щось можна сконструювати, будь-яку машину під себе. Автомеханік зі Львова Роман щодня їздить на роботу автівкою, над якою також чеклував кілька років. Містяни, розповідає чоловік, завжди бурхливо реагують на його появу на дорозі. Ось, наприклад, рульовий редуктор, який тут з проблемами так само запчастини, я встановив від іномарки, щоб було комфортно пересуватися, бо запчастин немає. Дуже багато зусиль приклав для обшивки салону і комфорту. Ось так він виглядає зсередини. Все зроблено власними руками. Повнопривідне авто закохує і тим, що рідко ламається та недороге в обслуговуванні. Доводиться купувати час від часу лише мастила, фільтри і рідини. Він у мене 13-й рік. Дістався. Я просто його купив, бо шукав автомобіль для активного якогось відпочинку на природі. І, відповідно, зіграла національна якась складова. ЗАГС ніколи нікого не доводилось підвозити. Я не возив, але Іван збирається, коли буде одружуватись, то буде нас кликати в кортеж. Автомобіль цей ми придбали разом із сином. Придбали ми його як конструктор. І склали, скажімо, від самого першого гвинтика до такого стану, в якому він зараз є. Український позашляховик на бездоріжжі виглядає як новенький. Важко повірити, що кожен із них був зібраний у Луцьку ще в радянські часи. Кожного з нас машина працює як основна. Скрутно з запчастинами? Скрутно, так як завод вже років 20, певно, як не випускає нічого подібного. Якби не підтримує даний автомобіль, все якби йде зі шроту, з розборок. Під кінець автопробігу члени клубу «ЛуАЗ-Вест» привітали з днем народження свого соратника з Тернопільщини, подарувавши імениннику безцінний подарунок у екстремальних ситуаціях – домкрат. Я такого не чекав.